Прикарпаття вкотре побило ковідний антирекорд. За минулу добу коронавірус діагностували у майже 2,5 тисяч жителів області. Кожного 10-го хворого госпіталізували. Галузевий департамент вирішив додатково розгорнути 100 ліжок для хворих на ковід. Ми вже адаптувалися до тих хвиль і до тих моментів збільшення, зменшення кількості госпіталізацій. Навіть протягом цього тижня ми бачимо найбільший відсоток зайнятості наших стаціонарних ліжок був 67,5. На сьогоднішній день зайнятість ліжок 64,8. З чим це зв'язано? Також ще хочу додати, що потім вже поясню. На сьогоднішній день в області у нас хворіє 32 109 наших пацієнтів, і з них 2193, як озвучила Світлана Васильівна, вони знаходяться на стаціонарному лікуванні. Ситуація в області повністю контрольована, медики працюють, медичні заклади надають всім, хто звертається, відповідну медичну допомогу. Зростає, звичайно, у нас захворюваність серед дітей. Відповідно, ми відкриваємо додаткові ліжкомісця, 100 ліжкомісць для наших діточок. У розпалі також протиепідемічна вакцинальна кампанія. Вода запевняють, уряд робить все можливе, аби вберегти людей від коронавірусу. Прийнято рішення про матеріальне заохочення. Днями внесено зміни до постанови про єПідтримку. Зокрема, розширено перелік товарів та послуг, на які можна витратити ковідну тисячу. Відтепер 1000 гривень ми можемо отримати і витратити на освітні курси для себе або своєї дитини, спортивні товари, канцтовари, газети та журнали і друковану продукцію. Тобто все те, що є для вас корисним. 1000 гривень від держави можна інвестувати в навчання і, відповідно, власні знання. В області проведено 849 тисяч 890 щеплень. Таким чином ми охопили першою дозою 32,6% жителів нашого краю і повний курс двома дозами антиковідної вакцини тієї чи іншої отримало 29,9% жителів області. Загалом в 26 лікувальних закладах Прикарпаття нині перебувають понад 2000 пацієнтів, хворих на ковід. З них 150 у важкому стані в реанімації. В області хворіє 10 тисяч дітей. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на Важі.